Скульптор, художник, поет, представник авангарду у світовій скульптурі ХХ століття. Митець та геній, який за життя був невизнаний в рідній країні, натомість відомий далеко за її межами. День пам'яті скульптора Вадима Сідура влаштовують у Дніпрі і запрошують усіх охочих. Коли і куди та що пропонуватимуть гостям заходу, запитаємо у директорки Школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура Яни Куницької. Вітаю в студії нового «Відкритого». Тож ім'я нашого земляка Вадима Сідура з кожним роком стає все відомішим у Дніпрі, але думаю, що буде не зайвим такий коротенький екскурс у життя митця. Ну, по-перше, я думаю, варто сказати, що Вадим Сідур дійсно народився саме у Дніпрі і виріс. І сформувався початково як митець саме тут, тому що він народився в родині викладачів. Він був дотичний до культури, і з його спогадів, з якими ми мали змогу ознайомитися в архіві Карла Еміймахера, ми знайшли такі свідчення, що він почав займатися мистецтвом, цікавитися історією нашого краю, ще будучи учнем 33-ї на сьогодні школи, а на той час Маріїнської гімназії, у якому, власне, його мама і викладала. Він пішов до лав на той час радянської армії буквально після школи. Він був дуже важко поранений, до речі, теж в нашій області, під Кривим Рогом. Оця травма військова, він проніс її через все своє життя. І частина його мистецтва, і, власне, це саме те мистецтво, яке має світову відомість, воно саме про війну, точніше проти війни. Тому що це мистецтво, яке показує її наслідки. І зі слов самого Сідура існує відео, яке було ним знято незадовго до його смерті, у 86-му році, коли він каже, що я дуже боюся, що це може повторитися. І коли почалося повномасштабне вторгнення, то, власне, нам написав його син молодший, і він сказав, що це жахливо, бо якщо батько був би живий, то він би помер другий раз. Але це музей не тільки про війну, але й про велике кохання. Тому що його життя, його творчість, вона частково була можлива завдяки його дружині. Після отриманих поранень на війні здоров'я його підводило часто, будемо чесні, і вона була йому і другом, і дружиною, і частково іноді матір'ю, тому що вона його підтримала все його творче життя. І в нього дуже багато робіт, які присвячені саме Юлії Сідур. Тож, на кого чекаєте саме на заході? Поціновувачів творчості митця чи більш бажані ті, хто вперше познайомиться з Сідуром? Я вам чесно скажу, ми чекаємо на всіх зацікавлених містян. Чому? Тому що це дійсно цікаве мистецтво, це дуже важлива історія, тому що Сідур як людина, що пройшла Другу світову війну, яка воювала, відстоювала терени нашої країни тоді, яка була поранена, і його мистецтво, воно концептуально засноване саме на його життєвому досвіді. Він вартий уваги і того, щоб і дорослі люди, і молоде покоління побачило, і, що головне, почуло, про що це мистецтво. Тим більше, що це не просто завітати у музей. У нас є певний сценарій цього дійства. Звісно, буде авторська екскурсія від нашого мистецтвознавця Володимира Малікова, присвячена творчості Сідура. Але, крім цього, буде ще квест у пошуках таємниць Сідура. І буде інтерактив на початку о 18:00, пов'язаний зі створенням графіки у стилі майстра, і кожен охочий зможе це спробувати зробити. А також буде змога для малих діточок до екскурсії або після екскурсії пошукати дещо поряд з музеєм, тому що там є міні-скульптурка, її варто знайти. І залишилось запросити, де і о котрій чекаєте на гостей? Наші шановні дніпряни або гості міста, ми вас з нетерпінням чекаємо на Дні пам'яті Вадима Сідура о 18:00 24 червня за адресою площа Троїцька, 1, це 33-я гімназія. Дуже дякую вам за ваші відповіді, за розмову і дякуємо, що продовжуєте тримати свій культурний фронт. Тож разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!